Ні, дивіться, це білий гриб, а це он там верховина, там далеко. Дивіться, білий. Це ми вам показуємо, де як ростуть гриби. Білий. Так, ідемо по червоним. О, дивіться, воно ходить. Дивимося, де червоні. Хто бачить, дивіться. Давайте так. Червоний. Підосиновичок. Де ви? Давай дивимося. О! Тільки ті білі не рви, Жек. Зараз ми... Ще два червоних. І ще червоний підосиновичок. І ще червоний підосиновичок. Отакий гарний підосиновичок. Тепер ще червоний підосиновичок. Дивіться, яка шляпа. Ідемо далі. Далі. Бероза. Так. А тут ще два підосиновичка. Дивіться, раз. Два. Ідемо далі. Далі. Це у мене в руці, щоб ви не бачили. Це знак. Це отакі маленька полянка така. Отут багато, там дуже багато. Ну, але йдемо далі. Женя, подивись там під цими смириками, добре. О, отут мають бути білі. Це який? Це підберезок. Це не білий. О! Ай-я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 й. Біленький. Ай-яй-яй-яй-яй. А от який, дивіться. А-ба-ба-ба-ба-ба-ба. Є. Біленький, гарний, дивіться. Є. Тепер ще. Далі. Ду-ду-ду-ду. І це все отак. А ну що? Юра, ти збирай зверху. По дорозі дивись, там багато. А ми пішли далі показувати, що в нас тут ще є. Ну, це поляна білих, там поляна підосиновиків, там поляна білих. А ми йдемо шукати ще от оці корчики. А ну. Дю-дю-дю-дю. Тут можна впасти. Джекпот. Де у нас джекпот? Тут має бути джекпот. Та-да-да-да. Ага. Ту-ду. Ту-ду. Видно? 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 Давай знизу отак. Дивись, який гарний. Раз. Два. Три. 33. 44. Раз. Два. Видно? Ближче. Щоб було видно. Дивіться, три їх тут. Там багато. Всюди. Так, ідемо нижче. Ні, рви, я вже познімав. Рви просто. Хтось каже, що у нас нема грибів. А хтось каже, що у нас нема грибів. У нас грибів дофіга. Дивіться. Пішли. Раз. Це бачите? Всі видно. Видно. Видно? Добре видно. Ну і там ще дофігіща, але вже пам'ять, мало пам'яті, все, закінчую. Просто буду робити фото. До побачення, чекаємо в верховині.